Цю ніч люди, які мають у серці Бога, називають світло сяйною. Звідусіль лунають ангельські голоси «Христос родився». Минуло вже понад 2000 років від моменту, коли ангели вперше сповістили пастухам та волхвам дивовижну звістку. Але церква й досі не припиняє благовіст. Святі отці називають свято Різдва Христового незбагненною таємницею для людського розуму. Сам Господь, кажуть, прийшов до цього світу, аби втілитися у людське єство. Для чого? Аби звільнити нарешті людство від гріховного тягаря. Бог настільки возлюбив людину, що послав до неї свого єдинородного сина, аби жоден віруючий не загинув, а вирушив у вічне життя. Цей акт пришестя в мир Спасителя – це є посольство Боже до людей. Коли сам Господь прихилив небо до людини, а саму людину возніс до небес, обожив її, очистив і надав спасіння. Не можна переоцінити цей факт, коли Господь народився і вмістив сам невмістимий Бог себе у плоть людську, в ту тісноту, в той полон людської плоті і тіла, змирившись до того рівня, що прийшов у світ, народився не в світлих палатах, а в тих яслах, де годували скотину, де перебувала сама Матір Божа з Іосифом Обручником, не знайшовши собі місця в Вифлеємі, подібно тому, як часто ми не даємо місця Господу знайти в нашому серці. День Христового народження є святом радості, надії, перемоги віри, святом торжества Божої любові. Цього дня, як ніколи, кожен має замислитися про Господа у собі, вчать слуги Божі, і почати прагнути до чистоти. Сама Віфлеємська зірка вказує людині шлях до неба, до вічного життя. Цією радістю сповнен був Всесвіт, і коли ангели співали пастухам, очевидцям Різдва Христового, цей піснеспів «Слава Вишніх Богові, на землі мир, у людях благовоління», натхненною душею своєю ми продовжуємо співати цей гімн Богові, знаючи те, що Господь щедро обдарував нас і прагне отримати і від нас дари, дари віри, любові, відданості Богові, дар служіння. Я, як священник, переживаю особливо в ці часи такий стан душі, коли знов оновлюється все. Головні пастирі країни закликають вірян молитися Бога немовляті Ісусу, аби дух Його любові оселився у людських серцях, відроджуючи їх для нового благодатного життя. Серця ті, кажуть, мають стати яслами, готовими прийняти Христа, а добрі справи – дорогоцінними дарами, що їх люди завжди готові принести Йому. В яслах мають оселитися шана, палка і світла любов до Бога, самовідданість. У свято Різдва Христового, кажуть священники, людські серця і душі, помисли возносяться до самого Ісуса, пригортаючись до Нього. І чи не найголовніше, церква нагадує про ставлення одне до одного. Вона молиться, аби у різдвяні дні допомогу одних, тих, хто може її надати, відчули інші, ті, хто її потребує. Така любов і добродіяння, переконані святі отці, вмить зцілять рани образ і принесуть кожному радість і порозуміння. З Різдвом Христовим, дорогі браті і сестри! З наступаючим новоліттям я бажаю від новонародженого Богоновляти Христа щедрих дарів у кожну оселю, в кожний дім, кожної доброї душі, усім людям, бо Господь прийшов до нас усіх. Я бажаю, щоб палка любов до Господа зігрівала нас і в нелегкі часи випробувань, і в радісні ті події, і в скорботні, щоб завжди ми мали надію на Бога, що Господь нас ніколи не залишить, як сьогодні залишив небо і прийшов до нас на землю. Христос рождається, славимо Його!